Ми ведемо прямий репортаж з міста Бронзове. Тактика жабічок-стрибків від ЗСУ видається успішною. Так, просуваючись вперед, кілометр за кілометром, за декілька місяців Збройним силам України вдалося звільнити місто Бронзове від російських окупантів. Тепер воно повертається до мирного життя. І наступним кроком буде проведення вільних демократичних виборів. Ми вирішили запитати місцеве населення, як вони ставляться до об'єднання та чи готові до прийдешніх виборів. Було? Так. Стійте, стійте! Хочемо вам поставити декілька запитань. Про що? Ну як про що? Як ви ставитесь до об'єднання міста? Які ваші враження, очікування від прийдешніх виборів? Чи це свято для вас? Замучили ви своїми впечатленнями. Живемо і все. Впечатлення їм розкажи. А де ви раніше були? Все порозкрадали. Уже й потягнуть нечого. Тебе ще не фатало. Здрасте, сусідушка. О, вітаю, вітаю, Любонько, все, сумки тягаєш. А що, Гріша не допомагає? Так Гріша на роботі, на шахті. Ох, все, трудитесь, не покладаючи рук. А як же по-другому? Це ви вмісто уроків можете собі промінади устраювати? Та на кілька хвилин вибігла, поки перерва. Які промінади? Уроки ж. Ну да, ну да. Уроки вести, не мішки тягати. Ну, хто на що вчився? Да, от таких учителів научишся. А це від учителів не залежить. Це залежить від розумових здібностей. Вони або є, або... Або як ти. Як я? Та що ви собі дозволяєте? Це, ну хватить себе представляти. Викає вона мені. Це ти перед учениками пані із себе строїть будеш. А мені це воно все... Пху! Ти диви на неї. Вона ще й плюється. Сама свиня не вихована. І родина в тебе вся така. І доньку так виховала. Ах, ти ж падло школьне. Стерва! Алло, Павло? Коли вся родина Кулікових вимре, нагадай мені, будь ласка, щоб я влаштувала величезний банкет в шкільній їдальні. Нагадати про що? Алло! Алло! Доброго дня. Добрий. А що, Пашуля, тепер наша адміністрація і на ту сторону працювати буде? Так, Іллінічна, як і колись. Та воно ж, по суті, нічого хорошого не дасть. Чому? По радіо кажуть, що воно... Дуже сложний процес ото об'єднання. Кажуть, люди там такі. Та люди, вони скрізь люди. А ви тепер з квартири в свій дом вернетесь. Ага. Все можливо. Так ще неізвісно, в якому состоянні дом ваш. Кажуть, когось туди вселяли. Так, так. А що, ти не додому? Тарас. А? І що тепер? Та все норм буде. Може навіть краще. Так, мам. Борщ бачив. Котлети поїв. За собою прибрав. Фу. Ні, Вік. Ну, от бачиш, ти ніколи про нас не скажеш. Чому ти її так боїшся? Григорій Ильич, а ви що, домой собрались? Та куди там? Викликають до главного парткома в адміністрацію. Кажуть, якесь важне діло мені хочуть поручити. Так, може, поручать нам нові труби поставити? Можливо. Що? Які труби? Як які? По котрим нам ржава вода в душові дають. Вони ще з першого парткому остались. Та що за ерунда у вас у голові? Там точно щось важливе. Потерпіть трохи, і воду вам скоро і справять.
Нічого, скоро все зміниться. Що зміниться? Батьки твої зміняться чи мої? От вони нас точно повбивають, коли дізнаються. Якщо одружимось, тоді повбивають. А я не зрозуміла, ти що, одружуватися не думав? Ну так. Та ні. Що ні? Ну Тарас, ну так пропозицію ніхто не робить. Ну стань хоч на коліно. І що? Колечка не буде? Тарас, та ти ювілій. Вероніка Кулікова, чи будеш ти моєю дружиною? Так. Все? Так. Тепер нам точно треба йти. Так. Окей. Давай. Блін. Що? Ілініжна, якщо вона нас разом побачить, то через півгодини все бронзове буде в курсі. Давай спочатку ти, а потім я. Ага. Вона одразу до тебе з питаннями пристане, хто ти і від кого йдеш. Треба інший план. Бігай. Будеш моїм колегою з роботи. Давай. Як ти батькам про нас скажеш, якщо ти мене навіть від якоїсь бабулі ховаєш? Та скажу я їм, обіцяю. І взагалі-то ми з тобою сьогодні в Сєвєродонецьк їдемо святкувати. Це ти коли вирішив? От прямо зараз і вирішив. Так, зустрічаємось на автовокзалі в 6. Пішли. Добрий день. Добрий, Тарас, а підожди. Ні, давай, йди я зараз. Ти. На ту сторону вже можна без пропуска? Та ніби так. А хто це з тобою? А, це Коля, мій колега з роботи. Ну все, до побачення. Якийсь больний. І ходить, як та дівка. О, і ти тут, а? А ти тут що робиш? Та що й ти? Що, голова визвав? Ну, так. Да. А нас тільки вдох визвали, чи ще когось ждем? Тільки вас. Ну що, хто перший піде? Бо в мене времени не особо багато, люди на шахті ждуть. Мені тут розгулювати некогда. А мені, значить, робити нічого. Сядь і жди. Слухай, ти мені не указуй, поняв? А ну успокоїлись. Заходьте. Ось для чого я вас зібрав. На деокуповану частину нашого міста треба дати воду. Для цього потрібно відремонтувати трубу, яка лежить на території шахтоуправління. Креслення є? Може, да, може, ні. А може, мені взагалі все пофіг? Це теж позиція, але вода потрібна і там, і тут. І для цього потрібно об'єднати зусилля. Так що насчет креслень? Деякісь є. Так, ремонт це по твоїй частині. Скільки тобі часу треба? Може, треба, може, не треба. 10 днів. Ні, Паш, за 10 днів можна новий водогін прокласти. І ще й фонтан встановити в центрі. Там лише дірку залатати треба. А соляра? А матеріали? Ну пошукай по закромах, ну. Я вже 5 років там шукаю. І 5 років там один великий болт. А ще на Союз гнали. Тоді все було і болти лежали там, де надо. А не везде, як зараз. Так же дістали вже. Є задача. Її потрібно виконати. Якщо щось не подобається, ідіть в мери. Оголосять вибори, от і балотуйтеся. А якщо ви роботи не зробите, проблеми будуть у мене. А значить, і у вас обох.
Добрий день, діти! Добрий день, Наталя Степанівна! Які ви в мене молодці, Петрівна! Ага. Ой, гарно. Гроші на фарбу з батьківських брали? Ага. Добре. Глянь, а хто це? Люба? Ага. А що це вона робить? Та, похоже, гуманітарка міняє на водку. Стидоба. Хоч би у двори заїхала, щоб люди не бачили. Це ж вона тепер повезе в свій магазин продавати. Ой, Боже мій, вдавляться за цю копійку. Треба про цю схему Тарасику розказати. Там баба колеи. Крупы олея есть? Олея закінчується. Так, післязавтра буде нова партія. А це откуда? От верблюда. З той сторони привезли. Давай, іди помагай, а то зараз ще принесуть. Ви що, гуманітарну помощь на продаж виставляєте? Ти бач, як заговорила. Да, помощь. Я помагаю. І в першу чергу тобі. А ти думаєш, откуда твоя машина? З неба звалилась? Це, доця, бізнес? Це мародерство, а не бізнес, ма. Ей! Ви що, завелись? Папа, як це ще назвати? Ну, а що? Які времена, доця, такий і бізнес. А які времена? Хіба не стане лучше? Наші лучші времена закінчились ще в 91-му році. Прогнози, Гріша. Що там в мерії? Та що, голова адміністрації каже, помагай нашому Пашулі трубу справляти. А то будуть проблеми в мене. А я не хочу під Пашою ходити. А других варіантів нема? Є. Другий варіант піти в мери. Так і каже, будуть вибори, балотіруйся. Тоді сам будеш задачі роздавати. Іти в мери? Це варіант. Та, забудь. На що мені той гемор? Ну, сам подумай, тебе тут всі вважають і проголосують аж бігом. І тоді ти будеш задачі Паші роздавати. А? Ну, а що? Може і так. Тоді буду балотіруватися. Гречку прибережи, на вибори пригодиться. Свєтка, неси все в підсобку, завтра все розберемо. Народний мер Григорій Куліков. Я буду за вас голосувати. Я вже все. Може, раніше побачимося? Не можу. З гуманітаркою багато роботи накинули. Забрягли по повній. Тобто в Север ми не їдемо? Давай завтра. Ти ж не проти? Та ні. Тільки ж це був твій план. А зараз саме морозуся. Та я не морожусь. Такі обставини. А з батьками що? Коли їм скажеш? Сьогодні навряд. Ми тут до півночі застрягли. Завтра скажу. Я ще одна обіцянка. Все, я не відволікаю. Так, Паша, нам потрібен цей метал для парканів. Профнастіл? Навіщо? Щоб очі мої не бачили наших сусідів. Бо ми повертаємося до старого будинку. Об'єднання відбулося. Можемо вертатись? Ну, що нам досі сплачувати за цю двушку? Та почекайте. Треба ще подивитися, що від нього залишилось. Ну, так поїдь і подивись. Тут багато мороки з цим трубопроводом. Але глянути треба. Може, там стояку гаплик? Ну, прорве, як пустимо воду. Ти би... Пішла, глянула, як буде время, а? І що я там побачу? Я ж в цьому нічого не тямлю. Просто подивись, чи вентиль закручений і все. Це там, в підвалі? Угу.
Господи. Холера драна. Крові обстрілювати мирне населення. Ще й як обстріляю. Зробила з мого дому горілчаний склад, чи про обстріли потякаєш? Та я з твого дому глаз не сводила. Всі ці года. Якби не я, так уж давно в одні стіни осталися. Та хоч би самісінький фундамент, все одно краще, ніж знати, що ти в моєму домі хазяйнувала. І надовго ти вернулась? Назавжди. Фу! В общем, трубу ми присвітили, а там снаряд внутрі. Походу, не розірваний. Курва, завтра воду давати треба, а сапери тільки через пару днів прискочить зможуть. Так і що ждати? Трубу відкопали, обрізали по сторонам і витягнули цей кусок вместе со снарядом. Хай сапери потім розбираються. А ми ж паємо нову трубу і пішла вода в хату. Угу. І ти разом з нею. Срок нам з тобою впаяють за самоуправство. Бо повбиваємо тут всіх, якщо воно бахне. Труб у нас немає, ні нових, ні старих, взагалі нічого. Ми навіть останні пару років соляру у воєнних берем для нашої аварійки. В Україні все як завжди. От тільки не починай. Ну і Україна тут це розбомбило, що люди по підвалах без води сиділи. А ти в цьому 100% уверен? Та хорош, мужики. Є питання? Взяли пляшку і на рибалку. Ну, ви ж завжди раніше так робили, а? Короче, у мене все є. Бо якщо за хазяйством дивитися, то ніхто нічого не розбазарить. Можемо хоч час поїхати і взяти трубу підходящу. За длину не переживайте. Відріжемо скільки треба. Остальное забереш собі на базу. Кран треба. Кран підгоню. Звідки така щедрість? Бо це все для людей, для міста. Розширяємось. А де гост? Тут написано, із чого вони, а? Так. Ні, ви тільки подивіться на них. Спочатку вони нас бомбили, тепер вони нас потравити хочуть. А? Та подивіться, тут же ні одного слова по-нашому немає. Може, це взагалі якийсь качачий корм? Ви нас що, за скот приймаєте, да? Та навіть. Послухайте. Це хороші продукти, вони пройшли всі перевірки. Не перший рік їх роздаємо. Звісно, роздаєте. Ви ж це їсти не будете? Як вони сюди доїжджають? Як вони храняться? Вони ж портяться у ваших цих парілках. Знаєте що, люди не зря придумали магазини. Там є холодильники, там соблюдаються всі норми. От де качество. Якщо ви сумніваєтесь в наших продуктах, тоді роздавайте свої, магазинні, якісні. Не дайте людям з голоду померти. А я б роздавала, якби мені все так доставалось, як вам, безплатно. А так, за все платить надо.
Тримайтеся вам. Стоять! Стоять! Паша, ёлки-палки. Мені сказали, що ти тут сапера бавишся. Так інакше не можна, щоб встигнути. Ось у нас шматок труби обережно міняємо і даємо воду вже завтра. А снаряд? А трубу і снарядом поруч покладемо. Ну, сапюрів немає, вони зараз на зеленці працюють. Вони в курсі, як тільки звільняться, зразу сюди. Хорошо, Ідем Вікторович. Осталось тільки покласти його акуратно. Поставимо ограждення, ніхто до нього не підійде. Та йдіть ви. Так це ж осколочно-фугасний. Вогно, як крване, то ж голови повідлітають. Прикинь, ти йдеш, а тобі на голову голова голови прилітає. Так, а ну вилазьте з воронки, смертники. Сховайтеся за ангар. Ви що, не чуєте? Ви що, що ви чекаєте на свій похорон? Швидше, швидше, швидше! Так, давай, підіймай, підіймай! Давай, давай! Давай, ще, ще, ще! Паша, це востаннє, коли ти сам щось вирішуєш. Ясно? Ясно. Але ж завтра вода. Востаннє? Звідки техніка і труба? Так он. Так це ж нова партія. Ну да, я одразу виставила. А просрочену куди дівати? В смислі? Так, давай неси це в кладовку, а сюди став просрочену. Хорошо. Любань, тут таке діло. На хрестик. До зарплати. А? Ти магазин переплутав з палаткою гумпомощі. Тут на халяву нічого не роздають. Ех ти. Я думав, ти як Гріша. На благотворительність перейшла. Яка благотворительність? І до чого тут Гріша? Тільки що з промзони. Гриша за свої гроші крана пригнав і трубу городу подарив. Кажуть, що він нашим мером буде, а? Звісно, буде. А? Сам бачиш, лучшого мера для бронзового нема. Тільки не забудь проголосувати за нього своїми собою трудниками. Ну, Любаня. Ну. Так, а ти з батьками поговорив? Не встиг. Ми півночі гуманітарку розвантажували. Потім папери заповнювали. Додому приповз просто ніякий. Пробач. Все нормально. Чим ближче ми до Сєвєра, тим далі цей дурдом. Задовбали вже. Ми їм скажемо про нас і знов почнеться. А я хочу жити своїм життям. І подалі звідси. Від мами, від війни. Так і буде. Ми приїдемо до Києва. Ти відкриєш там свою кав'ярню. Я очолю центральний офіс.
купимо будинок. А собака у нас буде? Звісно, буде. Клас. Ти і ти. З документами на вихід. Ні, твоя подружка. Так я з нею. Поздравляю. Виходь. Не хвилюйся, це звичайна перевірка. Пашо? Ну? Все бронзове про тебе говорить. Воду, кажуть, подаєш. Ну так я ж стараюсь. Молодець. Он і судочки, я бачу, помив. Але знаєш ще про кого говорять? Про того випіндрюжника? Так, про Гріш. І не як випіндрюжника, а як про майбутнього мера, якому ти зробив чудову піар-компанію. Щось я нічого не зрозумів. І це я бачу, тому що Гріша ще зранку зареєстрував свою кандидатуру. То це він трубу привіз і кран дав як кандидат? Розвели тебе, Паша. У цьому вся сутність Кулікових. Я ж думав, він вимахується, як завжди. От скотиняка. Індик теж думав, що купається, поки вода не закипіла. Тому треба діяти, Пашо. Гріша, так діла не діляються. Ну, такими темпами ми в мінуса уйдемо. Ну, от давай тепер считати. Скільки труба стоїть? Я ж не знаю. Ну, таких вже не ділають. Це ж ще совєтська. Скільки важить? Ну, тонна буде. Посчитаємо по ціні металоприйомки. А що там у вас з солярою? Ну, я залив повний бак. Це 200 літрів. Ну, і зрасходували ми літрів 50, це максимум. А хто перший пішов з роботи, ти чи крановщик? Я. Ну, значить, не 50 потратили, а мінімум 80. І от, яка тепер математика виходить. Економні надо. Так я і так економлю. Владлінович попросив за піар 10 тисяч, а ми з ним за бутилку договорились. Хорошо, Гріша. Але тепер все будемо записувати. Тому що коли ти станеш мером, нам всі наші вложення треба буде вертати. І приумножати. Пашо, треба йти в мери. Який з мене мер? Я в цьому нічого не тямлю. А хто тямить? Гріша, прийде безлад наведе. Я пас. Хай собі йде. Ой, Пашо. Щось мені зле. Певно, тиск піднявся. Ой. Наталочка, може води? Кажи, що робити? Ох, лишенько. Це ж ти без роботи залишишся. Бо першим, що Гріша зробить, коли стане мером, це звільнить тебе. А моя школа, він же її закриє. А наш Тарасик, що з ним буде? Він же йому продихнути не дасть. Так а що робити? Що робити? Треба писати заяву. Ну, добре, я напишу. Ти, Гріші, зробив гарний рейтинг на старті. Але коли будете давати воду, ти можеш перехопити ініціативу. Значить так, ти зараз йдеш до голови і кажеш йому, щоб збирав прес-конференцію з нагоди подачі води. У мене якось були іноземні журналісти. Коли ми в школі новий дах зробили, я дам тобі їхні контакти. Вони приїдуть, все знімуть і покажуть в новинах. А ти будеш як головний організатор всього цього. Я бачу, тобі вже краще. Ти там краще. Іди вже. О! Давай, давай, давай.
Нік, що сталося? Тебе після блокпоста наче як підмінили. Мене ще так не принижували. Допитувала, наче я терористка якась. Дістало це все. Я українка, я не винна, що опинилась на тій стороні. Нік, ні, ти ні в чому не винна, це правда. Але ж війна ще триває, і без перевірок ніяк. Всякий може проїхати і незрозуміло, що утнути. Тобто я всякий? Нік, я не про тебе. Ну от уяви, буде в Бронзовому новий мер. З новими поглядами. Познімав всі блокпости, і що тоді почнеться? Почекай, ти зараз на мого папу натякаєш? Та ні на кого я не натякаю. Ну ти ж знаєш, що він в мери зібрався? Ну знаю. І? Що і? Ну що ти думаєш про це? Нічого я про це не думаю. Тарас, давай кажи, я ж бачу, що тобі є що сказати. Нік, ну, ти сама прекрасно знаєш, за кого він. І на тій стороні ви залишились не просто так. Ми ж переїхали. От зараз без образ, але легше бронзовою колорадською стрічкою перев'язати і рефі зразу подарувати, ніж за твого батька голосувати. А твоя мама, значить, краще. Перекрасила все місто і шо? Життя зміниться. Чого на себе не перекрасила? І взагалі, Тарас, ти її погано знаєш. Вона тільки у вас вдома така прекрасна няня. Тарасик, ти наївся. Тарасик, омрив ще котлетку. Ти бачив, що вона сьогодні влаштувала. Нік, от давай, будь ласка, ми не будемо про мам. Добре? Твоя он цілий алкокортель влаштувала в Бронзовому. Нік, стривай! Нік! Нік! Наталочка, ти що це надумала? В тебе ж тиск підня. Він вже в нормі. А як стояк? Ти ж про нього так і не розказала. Зараз подивлюся, мій кандидат. Наталочка, якщо Тарасик прийде? Я йому дзвонила, він сьогодні знов допізна затримується на роботі. Ти ж казала, що він на роботі. Мав бути. Щось сталося. Синку, все добре. Ти їсти будеш? Я не голодний. Yes, yes. Oh, better call Тарас, please. Goodbye. Goodbye. Тарас, зараз тобі американці дзвонити будуть. Навіщо? Я звідки знаю. Ольга Володимирівна, ви б собі в резюме, щоб німецьку писали, тоді б німців на мене переводили. Зараз повно онлайн-курсів. Вивчить нарешті вже цю англійську. А що трапилось? Вчора з роботи йшов, як на свято, а сьогодні повернувся, як з похорону. Все нормально. У Северодонецьк як з'їздив? Нормально. Тобто з Віронікою не посварились? Ну, стоп, а ви звідки знаєте? Я що, вчора народилась? Ну, я зробив їй пропозицію. Замовив обручку, а потім ми посварились через батьків, політику і це все. Через політику нехай батьки сваряться. А ви молоді, вам кохатися треба, поки здоров'я є. Давай, хапай свою обручку і до Вероніки. Ну чого сидиш? Біжи давай! Дякую. Ну, дивись, отут, в принципі, можна розставити твоїх журналістів. Таке собі. Розумієш, все має бути на найвищому рівні. Ну, раз іншого місця немає, а труби у нас завжди ржаві були, їх 100 років ніхто не міняв. Ну, бочки можна було прибрати. Та кому вони коли мішали? Васильович, буде купа журналістів із Києва, Лондона, Ліверпуля, Манчестер Сіті. Тоттенхема, Станвіла. Заглянуть вони в бочки, повір мені, так воно і буде. І що вони там побачать? Ти розумієш, який у нас буде вигляд? Паш, ти не забудься. Зараз все поприбираємо. У нас ще вагон часу. Так давай вже зараз все прибирати. Там машини стоять на вулиці, туди їх і повкидаємо. Валерич, ну ты же понимаешь, что эта статья должна выйти за такой гонорар. Конечно, Григорий Валерьевич.
все будет в лучшем виде. И статья. И статья будет тоже просто бессер. Все. Готово. Прекрасно. Давай, доставай свое фоторужо. Зараз сделаем общий снимок. Ну что там? Так, так, так. Трошки разъедите по сторонам. Ага. Ще ближче туда, до краю, до швів туда. Хорошо. Отлично. Все. Ну что? Як я там вышел? Красавец? Конечно. Як договаривались. Ничего лишнего. Срочно в номер. Срочно. Але не сразу. А треба ще в водоканал зайти. Зачем? А там же цей Бандеровець, що теж в мері подався, прес-конференцію устраює. Воду буде давати на камери. Який Бандеровець? Ну цей же сусід ваш, Павло. А чого я не в курсі? Це він за моєю спиною в мері подався. А ну, поїхали. Добрий день. Добрий день. А Доценко Тарас Павлович тут мешкає? Так, але зараз його немає. Я його мама. А, ну то розпишіться от за отримання. Отам. Прошу. Так, до побачення. Лера. Ма, ти наша відкрила коробку? Це взагалі ти мені принесла. У нас взагалі-то війна, і треба знати, що тобі незнайомі люди до хати приносять. Так, і для кого ця обручка? Ну? Що? То твоя? Не моя. А чия? Колеги, попросив доставку на мене оформити, щоб своїй дівчині подарунок зробити. Що це за колега? Новенький, Коля. Ти все рівно його не знаєш. Все, давай, я пішов. Передавай мої вітання Колі. Добре. Леонідович, дивіться. В кімнаті були фотографії нічних обстрілів фосфором. Я ще статтю про це писав. Допустим. Тоді ніхто не вірив, що бандерівці нас фосфорними бомбами накривають. Ну і? Дивіться, що на бочках написано. Буква Пі. Угу. Це фосфор по таблиці Менделєєва. Там заряди для фосфорних бомб. Та херня якась. Їх би вже давно вивезли. Коли? Під час активних бойових дій? Зараз тихіше стало. От ці фашисти і замітають сліди спокійно. Зараз виведемо нашого кандидата на чисто. Можна флетвайт? Зерна, будь ласка, середньої прожарки. Слухай. От, покращив свою ювелірну майстерність. Обалдеть. Ніко, ми вчора з тобою не говорили одне одному. Ну, точніше, я наговорив. Пробач. Але це все наші батьки. І ми ніколи не будемо такими, як вони. Ти знаєш, що я тебе дуже кохаю, тому ти будеш моєю дружиною? Так. Все, давай, ми ще до Раксу встигаємо. Прямо зараз? Ну а що, ще однієї сварки чекати? Мала, не тупий. Мужчина способний на поступки обречен.
Господи, ну обречен будь любимым, вот. Давайте быстро. Так, целуйтесь. Нет, для истории. Сенсация. Пока вам тут зубы заговаривают, там с двора водоканала вывозят фосфорные бомбы. Давай за мной, там доказательства. Где тут шлюбы регистрируют? Прямо по коридору налево. А, иди за мной. Ты что, дурив? Ну шо? Коленки затряслись. Пресс-конференцию він проводить. Будущий мэр. Сейчас все узнают. А тепер електронні підписи. Отправляємо. Готово. Ти про це ще пошкодуєш. Що? Розпинати мене будете за правду? Уважаємі журналісти, перед вами бочки з фосфорними зарядами, якими бомбили мирне населення Донбаса. Які ваші доказательства? Доказательства? Бачите на бочках? Літера Пі. Це фосфор. Його хранили тут, а тепер тайком вивозять. Обережно, бо зараз як криване. Ось це звичайнісінька літера Р. Мову вчить треба. Реагент, яким фільтрують воду. А коли він закінчується, в порожні бочки складають сміття. Так, лишилася одна формальність. Ми зараз зареєструємо вас в інтернеті і видамо вам свідоцтво. Без цих папірців поки ніяк. Степанівно, зробіть там це швиденько. Зараз селфі. Угу. Скажіть, а це фото можна викласти на нашій сторінці? Ти ж не проти? Та що вже виставляєте? Вже? Оце зараз почнеться. Це точно. Дати воду за два дня – це завдання непросте. Але президент сказав, і ми зробили. Тепер бронзянам не треба буде чекати, поки їм привезуть воду. Тепер вона буде в їхніх кранах цілодобово. Бронзянам воду, бо її ж не було. От, і ми працювали. Яка ви тут відносини вияснюєте? Ваші діти жаліться. Де? Дуже кохаю. Ти будеш моєю дружиною? Куди вони пішли? В ЗАГС. Наталя Степанівна. Вітаємо вас з весіллям. З чим? Thank you.
Де заява? У нас же миттєве одруження. Все в електронному вигляді. Це як? Ну воно все в облаці. Вже нічого не зміниш. Синку, що ж ти наробив? Це все ваша хренова цифровізація. Ні. Так це ж все не по-настоящему, да? Так. Да. Агу! Вже знову почалось.